Станом на 31 березня в Україні зафіксовано 549 випадків коронавірусної інфекції. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Із них 13 летальних, 8 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 69 нових випадків, підтверджених лабораторно. Найбільше захворювань у Тернопільській області – 18 випадків. На другому місці Чернівецька область – 15 випадків. На третьому – Вінницька – 13 випадків. У Києві зафіксовано 5 нових випадків, в Івано-Франківській області – 4 випадки, в Київській та Одеській областях – по 3 випадки, в Кіровоградській, Запорізькій та Рівненській областях – по 2 випадки, у Сумській та Дніпропетровській областях – по 1 випадку. В Донецькій області зафіксовано 6 випадків, 5 в Маріуполі та 1 в Бахмуті. Наразі це вся офіційна інформація щодо ситуації в Україні.